Чоловіки з бородою у наш час – це зовсім не дивина, а навіть буденність. Модні неголені хлопці посміхаються з глянцю та реклами. Бороданів чимало й на вулицях. У молодиків зазвичай борода поєднується з іншими елементами стилю. Я не збираю бороду вже 4 роки і це просто круто. Скоріш за все, рішив чуть-чуть поекспериментувати над собою і подивитися, як це буде, ну, як буду я виглядати з бородою. Буду ще носити і доглядати. У мене невеличка борідка, і вона підкреслює, немов, мою брутальність, скажімо так. Це модно серед жінок, це модно серед чоловіків, хоча на сьогоднішній момент молоді зовсім хлопці відрощують бороди, немов хасиди-ортодокси. 3 місяці я походив побрити, і так мені було добре, передихав. Мені потім почали казати, що в тебе без бороди ти там схожий на хлопчика. Не зациклюся на цьому, просто без бороди, опять же, треба якась гігієна, якісь средства, якийсь час виділяти на це все. А чому удобно? Ну, бритися менше треба. От раз, і во-вторых, ну не знаю, я як-то не заморачувався з цим. Водночас гладкоголені чоловіки переконані, що мають менше клопоту, відверто побоюються зайвих турбот у догляді за собою. Вона потребує догляду. Та й людей, ну, трішки, може, декого відлякує. Ну, так не застріє, їда не застріє. Борода – це красиво, стильно і вишукано, переконує бородатий барбер Сергій. Каже, що доглянута і стильна стрижка волосся на обличчі підкреслює індивідуальність чоловіка та допомагає самовираженню. До того ж, звільняє від щоденного гоління. Професійний барбер каже, окультурити бороду чоловіки приходять частіше, аніж просто на стрижку. Зазвичай міксують ці послуги. Є і масло, є і бальзами для бороди, є півне мило, є шампунь для бороди, навіть кондиціонер є. Под каждый тип лица, в зависимости от того, что хочет человек. Возможно, ему удобно носить короткую щетину трехдневную, но окультуренную, с контурами, более современную. Кто-то хочет носить длинную бороду. Для жінок охайність і є пріоритетом, наголошують житомирянки. Ну, комусь борода пасує, комусь не пасує. А вам? Ну, я б не хотіла, щоб у хлопця була борода. Може, це дитяча психотравма. Ні вуса, ні борода, цього не признаю. Позитивно, як бачите. Брутальніше робиться. Ну, я би не хотіла, щоб мій чоловік ходив з бородою, але це, власне, справа кожного. Якщо люди хочуть виділитися, якось показатися, чому б ні? Якщо це є частина їхнього стилю. Більше подобається, коли чоловіки акуратні, голені, але, в принципі, нормальне ставлення, толерантна, тому я вважаю, що це не найбільший недолік чоловіків. Без різниці, мені здається, бо людина була гарна. Вони, во-первых, становятся слишком взрослыми, а молодежь – это вообще на дедушек похоже. Ну, мені не нравится. Ну, особливо депутати всі зараз модно так, наверное. Мені не подобається. Вам краще без бороди? Да, да. А мені подобається, коли у мужчинах є легка небритість. Психолог каже, одною з психологічних причин може бути бажання здаватися мужнішим, мати успіх у жінок або ж виділятись серед чоловіків. Науковці досліджували, наскільки рівень тестостерону і наявність бороди пов'язані з тембром голосу. Виявилось те, що у чоловіків, у яких дійсно є така міцна, гарна борода, вони характеризується таким низьким тембром, що більш за все подобається жінкам, як голос такого мужнього захисника. Сама рослинність на обличчі чоловіка дуже тісно пов'язана з гормональним фоном, з таким з гормоном, як тестостерон. І чим він яскравіше проявляється в організмі, тим міцніша рослинність на обличчі у чоловіка. Ну, це можна сказати, як така певна навіть агресивність чоловіка до того, що дивись, я сильний, я мужній, я потужний. Сьогодні в окремих структурах нашої країни ще витримують обмеження носіння бороди. Однак це здебільшого формальність, а не нормативно прописані вимоги. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1.